Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про проєкт бюджету участі у Дніпрі. В нашій студії голова постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів та місцевого самоврядування Артем Хмельников. Артем Хмельников – голова постійної комісії з питань бюджету, фінансів та місцевого самоврядування Дніпровської міської ради. Кандидат політичних наук, адвокат. Викладає у відкритому міжнародному університеті розвитку людини «Україна». Керівник громадської організації «Дніпропетровська молодіжна рада». Одружений, виховує двох синів. Хобі – подорожі, велоспорт. Артеме, вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Артеме, ви один з депутатів, який популяризує проєкт бюджету участі. І так досить активно про нього розповідає, навіть в своїх відеозверненнях і відеороликах. Тож, на сьогодні вже закінчилось голосування, і всі чекають на оголошення переможців. Тож, коли ми їх офіційно дізнаємось? В першу чергу є рейтинг голосування, його можна побачити на платформі, тобто є ті проекти, які набрали найбільшу кількість голосів, і є відповідний рейтинг, це можна побачити. Переможці, вони залежать від скільки коштів в наступному році міська рада запроєктує у бюджеті 2021. І на сьогоднішній день із-за ініціативи міського голови Бориса Філатова, і це було підтримано нашою комісією, ми будемо збільшувати кошти. Пропонується збільшення на 10 мільйонів, тобто приблизно 50 мільйонів гривень буде в наступному році фінансування на бюджет участі. Яка сума буде? 50 мільйонів. Зрозуміло. Очікуємо. Тобто на сьогодні подано 543 проєкти, з яких 505 допустили до голосування, так. І вони на суму більше 188 мільйонів, так, якщо бути точними. І от на 50 мільйонів, мабуть, проєкти будуть підтверджені. Так, будуть підтверджені. Всі інші проєкти – це проєкти, на які міська рада робить, скажімо так, аналізує їх, і існує можливість, що окремі проекти будуть профінансовані не за програмою бюджету участі. Така можливість є завжди. Тобто навіть ті проекти, які не набрали відповідну кількість голосів, не виграли, їх також підтримують. Але це буде реалізовувати вже не той автор проекту, а буде реалізовувати міська рада. Тобто про що йде мова? Бюджет участі – це не лише програма, яка надає можливість городянам прийняти участь, подати свій проєкт, і цей проєкт буде профінансований за умови, якщо він набере найбільшу кількість голосів саме городян. Це ще й проєкт, який є для нас, для міської влади, таким своєрідним меседжем, куди необхідно, в які питання необхідно звернути увагу. Якщо ми побачимо, що серед цих проєктів, навіть той, який набрав, наприклад, найменшу кількість голосів, а є проєкт, який потребує уваги міської влади, то ми будемо ініціювати, щоб цей проєкт, підняте цим проєктом, воно було реалізовано, скажімо так, ресурсами і діяльністю міської ради. А були такі епізоди раніше, минулих бюджетах участі? Такі епізоди були, наприклад, це пов'язано в більшу чергу з школами нашими, коли в наших школах, наприклад, звертали увагу і подавали проекти про те, що необхідно банально відремонтувати туалети в певних школах, і це було таке гаряче питання, і після цього департамент звернув на це увагу, і була системна робота зроблена про те, щоб в наших школах туалети були гідні, і щоб це було зроблено, щоб це було якісно, і люди там могли нормально себе почувати, скажімо так. Артема,
7 жовтня відбулася така ситуація, дехто називає її скандалом, що голосування повинно було завершитися, за попередніми даними, 6 жовтня. Так. Але ж 7 жовтня на сайті написали, що голосування продовжується до 1 листопада. Було віддано відповідне розпорядження, що до 1 листопада продовжується голосування. Чому це відбулося? Я неодноразово давав цьому також коментар. Цьому давав коментар департамент. У нас на сьогоднішній день в країні є епідемія. Тобто в країні є ситуація, коли всі заходи, які унеможливлюють реалізацію прав городян, ми повинні їх відкоригувати. Саме тому міська влада, вона здійснила дії, щоб городяни, які мали бажання і звернулися до міської влади з пропозицією продовжити термін голосування, тому що де знаходяться термінали, відбувалися черги. Тобто одним з засобів голосування є голосування через банківські термінали. І в цих терміналах відбувалися черги, і люди через епідеміологічну ситуацію не перебували в цих чергах і просто відходили і не приймали участь у голосуванні. Саме такі люди звернулися масово до міської влади. Міська влада продовжила термін голосування. Все це здійснено відповідно до програми, це не є порушенням. І до 1 листопада ми надали всім городянам можливість. Були чутки, що там хтось когось притягує, хтось когось лобіює. Нереально цього зробити, я говорю, це відповідально до всіх громадян, тому що кількість і той проєкт, який набере більшу кількість, це реальні голоси людей. І ті проєкти, які були, скажімо так, лідерами цього голосування, вони лідерами залишились. Там, можливо, 2-3 проєкти, у яких це торкнулося, але після того, як міський голова виступив з ініціативою, що будуть збільшені кошти, навіть більше проєктів буде включено, ніж були побоювання, що хтось когось тягне до, скажімо, там, за уші якийсь проєкт, чи хоче, щоб він набрав необхідну кількість голосів. Я ще раз кажу, це зробити просто в цій системі нереально. Все залежить від кількості поданих голосів реальних мешканців нашого міста. Ви кажете за проєкти лідери, так би мовити. Так. От, можливо, якісь проєкти вам, так би мовити, вони якісь от саме креативні, незвичайні, не схожі на всі інші. Ви знаєте, я на моменті голосування, на моменті оголошення переможців і під час реалізації я завжди утримуюсь від коментарів, тому що це буде, знаєте, як певний вплив, да, або певний конфлікт інтересів може бути у депутатів, пов'язаних з визначенням тих чи інших, або переможців, або під час реалізації проєкту. Я вже, наприклад, і в своїх роликах, і коли я звертаюсь до певних авторів проєктів, щоб вони надали коментар, як їм вони реалізовували цей проєкт, які були складнощі, я завжди говорю вже з реалізованими проєктами, з цими проєктами, які дійсно заслуговують увагу і є класними. Ті проєкти, які в процесі реалізації, дуже складно говорити. Є, які мені подобаються, але публічно я утримуюсь від коментарів. І я краще дам коментар і зроблю певний сюжет про те, як цей проєкт вже реалізовано. Угу. Про ті проєкти, які вже реалізовані, що з такого, що запам'яталося найбільше. Можливо, якісь дуже молоді хлопці та дівчата щось запланували, захотіли за допомогою дорослих, звісно, і реалізували проєкт. Можливо, ще щось цікаве. Ви знаєте, мені всі проєкти гарні. Тобто немає проєкту, тому що це проєкти, в першу чергу, їх оцінили люди, багато людей. І в першу чергу мені подобаються ті проєкти, в яких є певна емоція. Тобто, про що я кажу? Наприклад, у мене там був один проєкт, є про це сюжет на моїй власній сторінці, я робив презентацію цього проєкту. Одна жіночка, вона зробила проєкт, і цей проєкт був підтриманий, багатофункціональний спортивний майданчик.
З першого погляду, звичайна річ. Тобто спортивний майданчик, їх ми багато, міська влада будує по всьому місту. Але мене вразило, що сама ця жіночка, вона не мешкає в цьому дворі, в якому вона це зробила. Я її запитав, чому ви це зробили? Ви мешкаєте? Вона мешкає там десь через декілька навіть дворів від цього двору. Вона сказала, що я не хочу бачити дітей. Я от ходжу через цей двір на роботу, я не хочу бачити дітей, які без певної активності і заняття там байдикують або втрачають якийсь свій час на ті речі, які б, наприклад, в моєму уявленні необхідно витратити там цей час на спорт. А вони там просто сидять або в гаджетах, або нічого там цікавим не займаються. І тому, говорить, вона сказала, що коли я ходила на роботу через цей двір, я побачила, що тут є майданчик. Колись тут була, ще там за радянських часів, тут був спортивний майданчик. І тому вона вирішила, що необхідно тут зробити саме таку багатофункціональну спортивний майданчик. І отут є емоція. Тобто людина це зробила не для себе. Всі проекти не для себе, вони для міста, для городян, але це далеко не для себе. Тобто не в власному дворі, не в дворі, в якому вона мешкає, це вона зробила для дітей. І це дуже важливо, що от люди через проєкт бюджету участі, крім того, що тут є проєкти, тут є певне підвищення активності наших городян, але важливо, тут є емоція. Саме чому от люди переживали, коли 7 жовтня продовжили термін для голосування. Мені багато телефонувало також людей, що треба втрутитись, там, директори шкіл. Я їм пояснював ситуацію. Хтось приймав це, хтось не сприймав. Але ми маємо розуміти, що така ситуація, яка є навколо бюджету участі. Ці емоції, оце, як то кажуть, дорогого коштує. Що коли є емоції, це гарно. Коли є переживання за те, що далі буде, що далі буде відбуватися з проєктом, він буде, я всіх запевняю. Бюджет участі – це вже програма, яка буде діяти, мені здається, назавжди. І вона буде тільки збільшуватись, її фінансування, розуміння. Якщо в перший рік реалізації проєкту бюджету участі розуміння чиновників було, що це таке, ми що повинні реалізовувати, що нам там люди сказали, це було для них жах. Зараз вони кажуть, клас, нам підказують, ми робимо, ми разом робимо. То є така спільна співпраця між чиновниками і звичайними нашими мешканцями міста. І це класно, коли люди знаходять порозуміння. Так, і коли відбувається така дійсно якісна комунікація. 100%. А скажіть, будь ласка, Артеме, взагалі ви як голова бюджетної комісії Дніпра, чим саме, якими питаннями саме зараз опікується бюджетна комісія? Що ви вирішуєте? Бюджетна комісія опікується в основному фінансами, тобто це основне питання. Але ви знаєте, що члени бюджетної комісії всі, наші депутати, вони розуміються, мають розумітися на багатьох питаннях діяльності нашого міста. І міської влади, і життєдіяльності міста, тому що взагалі всі депутати мають розумітись. Але в бюджетній комісії у нас немає певної спеціалізації, наприклад, як то там гуманітарній, транспортній чи екологічній. У нас є, ми повинні взяти досвід минулого, ми повинні вивчити експертизу наших колег, наприклад, з інших комісій, що вони, яку вони мають думку по тих чи інших тратах, в тих чи інших питаннях, які ми проєктуємо у бюджеті, фінансових видатків. І після цього приймати зважене рішення, тому що вивчити, запросити керівників комунальних підприємств, керівників департаментів, експертів, почути критику людей, критику громадських організацій, все це узагальнити і прийняти зважене рішення. Іноді це рішення буває не досить популярне. Ми отримуємо критику, але це життя, і ми повинні приймати саме зважене рішення, тому що фінанси, вони
складна дуже річ, скажімо так. Артеме, скажіть, будь ласка, як взагалі на бюджет міста вплинув локдаун ось цей весінній, весняний? На не тільки на бюджет міста, а на бюджет всієї країни. Ну, це зрозуміло, вплинув. Так, але можливо, знаєте, в відсотках чи в відсотках ми у нас недоотримання 300 мільйонів. Тобто це власних коштів. Тобто це кошти, які б ми могли розподілити на будь-які задачі. Що ми можемо сказати? Я прогнозую, що вплив, ми подивимося, що буде в грудні, вплив буде надалі. Я вважаю, що центральна влада робить мало заходів, пов'язаних з підтримкою нашого бізнесу. Нас також критикують, що ми певні не даємо пільги, але це не так. Ми дали пільги приватним підприємцям першої, другої групи. Які саме пільги? Ми їх звільнили від єдиного податку. Ми це звільнили. Навесні ви маєте на увазі? Навесні, і потім кожен місяць ми продовжували цю пільгу. Я вважаю, що ми зараз трошки виборчий процес, і ми вже листопад, міська рада не працює. Сподіваюся, у грудні ми також будемо виходити з певними ініціативами для того, щоб підтримати підприємців. Да. Сьогодні вони знаходяться у досить скрутному стані. До речі, зараз як ви підтримуєте карантин вихідного дня чи ні? Як ставитесь до цього? Знаєте, це мені здається, що це одна із таких великих помилок також центральної влади. Особисто я не підтримую карантин вихідного дня. Я скажу чому. Тому що не можна робити карантин і вбивати бізнес, можна робити карантинні заходи або певні обмеження, але робити це таким чином, щоб бізнес продовжував працювати і далі він приносив дохід держави. Я вам скажу, як я знаю, як в інших країнах. Я спілкуюсь, у мене багато друзів в інших країнах, і я знаю, в мене є там друзі, які зараз і навіть подорожують саме з бізнес-питань. І багато людей кажуть, що саме заходи, наприклад, носіння маски, час роботи, наприклад, там до 22-ї години, чітко, щоб в 22-ї все зупинялося, наприклад, це дезінфекційні заходи, це дотримання вимог у транспорті. Саме на це необхідно. І контроль за цим. І контроль за цим, головне. Звісно. І звернути саме на ці речі необхідно. Якщо ми паралізуємо на два дні взагалі економіку країни, то це, знаєте, це, ну, скажімо так, це нічого не вирішить. От просто про нічого не вирішить, тому що не можна 5 днів працювати наповну, а потім сказати, а давайте 2 дні ми попрацюємо не наповну. Ну, ми ж розуміємо, що в ті 5 днів буде відбуватися також зараження, інфікування, да, буде передаватися хвороба. Ми маємо навчитися жити з цим, ми маємо навчитись управляти цим. А це саме ті заходи, які пов'язані з вимогами для того, щоб інфекція не поширювалась. Давайте зупинимо все на 7 днів, 24/7, і що далі? Саме тому ці 2 дні, вони, мені здається, не роблять жодної погоди. Підприємці також кажуть про це, і загалом і в нас в студії говорять про те, що взагалі, якщо закривати підприємців, то їм щось треба надати, якось підтримати, але цього нічого не 100%. Відбувається. Якщо в інших країнах дійсно закриваються підприємства, то там є компенсаційний пакет. У нас цього немає. У нас немає жодних. У нас є там пільги по оренді, у нас є пільги по податках, але, друзі, не тільки пільги вирішують, а ще й необхідно. Кошти, фінанси мають обертатись. І тому необхідні певні компенсаційні фінансові ресурси для того, щоб підприємець протримався той місяць, півтора, поки будуть такі жорсткі заходи. Або поки ми вводимо карантин вихідного дня. Жодних компенсацій від центральної влади немає. Тому що так званий ковідний фонд,
вибачте, витрачений на піар влади, а не на вирішення саме з всіх заходів і проблем, які пов'язані з епідемією. Артеме, тож давайте перейдемо до наступної теми. Центр виборча комісія вже підвела, звісно, на початку листопада підсумки по голосуванню за депутатів до міськради Дніпра. І як ви гадаєте, коли вже депутати нової каденції будуть складати присягу? І взагалі, коли, як ви думаєте, відбудеться перша установча сесія? Звісно, після виборів. Я планую, що це буде перша декада грудня місяця, тобто десь з 1 по 10 грудня це реально, щоб це відбулося. Якраз після 25-го буде тиждень на підведення підсумків, звісно, плюс-мінус, а там вже і відбудеться. А як загалом ви вже оцінювали, скільки нових депутатів війшло в нову раду? Ну, приблизно 80% депутатів попередньої ради, вони і зайшли від різних політичних сил до цієї ради. Угу. Тому десь 20% – це нові обличчя. Спрацюємось, напевно. Розподіл депутатів, так, коротенько, чи можете розповісти? Розподіл депутатів? По політпартіям. 6 політсил. Ну, це є все на сайті ЦВК. В першу чергу у нас перемогу отримала політична партія «Пропозиція», потім йде ОПЗЖ, потім йде «Слуга народу», «Громадська сила», «Європейська солідарність» і «Блок Вілкова». В принципі, ці всі партії були представлені і в минулому скликанні. Ну, не так, було «Слуги», не було, була фракція ОПЗЖ, але не було такої кількості депутатів. І, ну, була опозиційна платформа, не опозиційна платформа, а опозиційний блок, але зараз це ті ж самі депутати, це блок Вілкова, тобто вони на рейтинги пана Вілкова зайшли фактично до міської ради. Європейська солідарність, вона ж, ми ж здійснили ребрендинг певний, тобто ми були блок Петра Порошенка, Європейська солідарність, зараз лише Європейська солідарність, тому що це партія вже не там особистості, так, а це партія європейського зразка, яка має бути саме отак, так брендована і мати до своїх лав приймати людей з різними, скажімо так, поглядами, але яких об'єднує європейський вектор діяльності, патріотичний вектор діяльності і розвитку нашої країни. Зараз ви є головою бюджетної комісії. Зараз це так, до першого скликання, до там першого далі скликання вже буде встановлюватися. Далі сесія буде встановлювати, який буде розподіл комісії між депутатами, між політичними силами. Будемо консультуватись і після цього приймати рішення. А скільки ви часу вже є головою бюджетної комісії? Я всю каденцію був... 5 років? 5 років, так, був головою бюджетної комісії. Можливо, розкажете, чого ви досягли на цій посаді? В першу чергу я вдячний, що в нас відбувся 3 програми. Перша програма – це бюджет участі. Це була одна з ініціатив. Я йшов з попередньою політичною силою на вибори в 15-му році, і це була одна з самопоміччю, так. І це була одна з програмних речей, що ми маємо зробити бюджет відкритим, і люди, громадськість мають приймати участь у розподіленні бюджетних коштів. Саме тому програма «Бюджет участі», вона працює, це був програмним засобом, програмним тезою нашою, і ми її реалізували. До цього не було взагалі цього проєкту? Це тільки в цій каденції відбулася програма, і я вважаю, що оскільки саме контроль і співавторство цієї програми, я був співавтором, а потім контроль завжди був на мені, як на голові бюджетної комісії, то саме це є досягнення нашої комісії, і особисто я вдячний, що колеги підтримали це, і ми це разом реалізували. А скільки взагалі років проєкту бюджету участі? Тут він був проголосований в 2016 році. Тобто в 2016 році, в цієї минулої каденції, до цього проєкту не було у місті Дніпрі. Бюджет збільшується кожного року чи ні?
Бюджету участі. Так, ці програми збільшуються кожного року, приблизно там 5-10 мільйонів є отака тенденція. Ми починали, якщо я не пам'ятаю, не помиляюсь, з 15 мільйонів. Угу. І кожного року потрошки збільшили. Якщо 50 мільйонів буде цього року, то, в принципі, так, достатньо. Наступне – це програма, це відкритий бюджет. Тобто ми зробили відкритими всі дані, які є у нас в міській раді. Тобто можна побачити бюджет, можна побачити, куди кошти витрачаються. І третя програма – це програма виконання доручень виборців. А ми разом з колегами на початку каденції прийняли рішення, що кожен депутат може подати заявку на питання і проблеми власного округу. Це 2 мільйони на вирішення, скажімо так, питань з благоустроєм, житлово-комунальних питань, які пов'язані з округом, які є на окрузі. І 300 тисяч – це була матеріальна допомога, яку депутат ініціює. Тобто це не депутат витрачає ці кошти, а це кошти наших платників податків, вони закріплені за департаментом, а у депутата є право звернутися з цією заявкою в межах цих сум, звернутися на вирішення проблем. Після цієї заявки вирішується, чи ця заявка відповідає повноваженням міської ради, і вона спрямовується на виконання доручень виборців. Але в першу чергу виборці звертаються до депутата з цією проблемою. Теж з заявками, з письмовими зверненнями. Так. Наприклад, хтось каже, нам необхідно там здійснити благоустрій в нашому дворі. Це складається кошторис, після цього з цим кошторисом депутат звертається до міської ради. Зрозуміло. Дякую вам, Артеме, за те, що ви розповіли про проєкт бюджету участі і взагалі про свою роботу. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!